Ідеально тонкі млинці на окропі, дуже ніжні, не липнуть до сковороди, вийдуть у кожного, залишаються м'якими навіть на наступний день. Взбити 2 яйця, 1 чайну ложку солі та 150 г цукру. Кількість цукру регулювати за бажанням. Все взбити. Влити 200 мл молока та постійно помішуючи влити 200 мл окропу. Додати 2 столові ложки олії та поступово додати 250 г просіяного борошна. Все перемішати, тісто має бути рідким. На розігрітій сковороді обсмажити млинці з обох сторін до золотистої скоринки. Всім смачного!